Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 23 липня. Сьогодні у випуску. Релігійна толерантність, збереження робітничих кадрів, підписання медичних декларацій, план дій для обласних посадовців. Ремонти доріг, мостів, монументів героям, нові технології у сфері освіти і медицини. Міський голова Сум мобілізує на інтенсив. Пам'ятати свою історію, шанувати своїх героїв. У Кролевці перепоховали останки 12 солдат, загиблих у боях з нацистами у 1941 році. 1030-та річниця хрещення Русі України, впровадження медичної реформи, стан ринку праці, розвиток лісового господарства Сумщини та інші питання обговорювали під час апаратної наради при голові Сумської обласної державної адміністрації. 28 липня представники християнських церков в Україні святкуватимуть 1030-ту річницю хрещення Русі. Відповідно до указу президента про відзначення цієї дати, голова Сумської облдержадміністрації видав розпорядження щодо всебічного сприяння проведенню релігійних заходів на території області. Я думаю, що тут всім зрозуміло, що це питання, яке не потребує якихось додаткових стимулів і так далі. Це наше завдання – організувати, забезпечити, щоб все відбулося нормально, щоб безпеку громадян забезпечити. Це наше пряме завдання. Про стан ринку праці на Сумщині доповідає директор обласного центру зайнятості. Перспективною називає аграрну галузь, а основними проблемами, говорить, є небажання роботодавців піднімати заробітну платню. Та з цієї причини відтік кадрів з регіону. Ми відзначаємо зростання відсотка безробітних з дипломом, які звернулись до служби зайнятості у пошуку роботи, а також міграцію робочої сили в інші регіони нашої держави за кордон у пошуках вищої оплати своєї праці. Таким чином можна зробити попередній висновок, що частка молоді та громадян, які користувалися послугами служби зайнятості, зменшилась у порівнянні з п'ятиріччям навіть на 10%. Лісові господарства Сумщини за перше півріччя поточного року реалізували продукції на суму понад півмільйона гривень та сплатили до бюджетів всіх рівнів 220 мільйонів податків. Продовжують роботу на збільшення площ лісових насаджень, а також поглиблюють переробку деревини на продаж у власних виробничих цехах. За 6 місяців ми заготовили 355 тисяч кубометрів деревини. Це 9-й показник по Україні. Хоча я знаю, що є багато нарікань про те, що ми рубаємо багато, ми використовуємо тільки 60% приросту, який приростає кожного року в лісовому господарстві Сумської області. Європейські держави прирост використовують на 90-95%. На виконання державної політики в Сумській області заплановано збільшення частки природно-заповідних територій. За період з 2016 року департамент екології та охорони природних ресурсів Сумської обласної державної адміністрації оголошено 13 територій і території природно-заповідного фонду місцевого значення площею 453 гектари. У 2018 році вже розроблені проекти, вони зараз знаходяться на стадії погодження. Це ще 17 проєктів, створених на нові території, об'єкти природно-заповідного фонду місцевого значення. Про підготовку до нового навчального року та фінансування загальноосвітніх закладів Сумщини за проєктом «Нова українська школа» розповідає директор обласного департаменту освіти і науки Вікторія Гробова. У нас 610 перших класів і йде в перший клас 10 879 учнів. От на сьогоднішній день із субвенції з державного бюджету, яка надійшла, 25 мільйонів 224,8 тисяч гривень, Сумська область вже придбала обладнання на 68%. Поділ класів, індивідуальна форма навчання, тобто це все кошти треба шукати в місцевому бюджеті.
За останній тиждень кількість підписаних медичних декларацій збільшилася на 22 тисячі. Охоплено 19% населення області, що дало змогу Сумщині за показниками піднятись на вищі позиції по Україні. Хочу окремо відзначити Конотопський район, який буквально за два тижні зробив потужний такий ривок. І сьогодні вже 24% жителів району охоплені. Місто Конотоп, на жаль, залишається на позначці 0,2%. Це близько 200 декларацій. І процес там стоїть на місці. Сергій Бутенко також закликав місцеві ради відповідальніше поставитись до питання зміни форми господарювання та автономізації медичних закладів, що є основною вимогою для укладання договорів з Національною службою здоров'я та прямого фінансування лікарень. Микола Сурженко, Сергій Матенко, АТВ. Берете ноги в руки і на східці. Таке розпорядження міського голови Олександра Лисенка підлеглим посадовцям. Ремонт доріг та мостів, приведення в належний стан пам'ятника Герою Радянського Союзу Степану Супруну та звіт проєктного офісу. Тема апаратної наради при міському голові. Наш наступний сюжет. Одне з перших питань апаратної наради – стан доріг у місті Суми. Середнім і капітальним ремонтом автошляхів нині займаються 6 бригад «Шлях Рембуду». Робимо оздоровительні роботи по Чернігівській, Баумана, Черепіна, Владимир. Давайте не помиляться. У нас вулиці Баумана немає. Бендера. Холодноводський. Учитывая, що погодні умови не дозволили укладувати повноцінне асфальтне покриття, тому работали только в основном на Черепино, это субботу и воскресенье, а так делали только подготовительные работы. Какие планы на следующую неделю? Закончить асфальтное покрытие по улице Черниговской, по Бендеры и приступить к укладке нижнего слоя по улице 20 лет Победы. Наступне питання – мостів. Департамент інфраструктури підготував проекти щодо реконструкції мосту на Горького, вулиці Білопільський шлях та шляхопроводу по Привокзальній. Наше фінансування 2018 року, роботи в цьому році без додаткового фінансування будуть закінчені на мосту вулиці Горького. Також ми поточним ремонтом робимо два мости – це місце на вулиці Логовій в районі Центрального ринку і на місто в районі Страна Здибанка – це поточний ремонт. Там буде оновлено і огородження, буде відновлено освітлення і приведено в порядок доступ входу в ці мости. Рух через міст по вулиці Горького обмежать з 1 серпня. Переправу по вулиці Харківській, де днями обвалились обгородження, вже обстежують на аварійність. У нас практично на 50% розібраний мост по путіпроводу на вулиці Харківській. Это все-таки не центральная часть, а второстепенный мост. Может быть, там заменить перила, а они идентичны, что на Харьковском, что на Харьковском путепроводе. Не надо, да? Да. И оттуда взять часть да, и поставить сюда. Доцільність цієї пропозиції визначать найближчим часом. Фахівці Департаменту інфраструктури провели обстеження пам'ятника Герою Радянського Союзу Степану Супруну та прилеглої території. Нам потрібно робити капітальний ремонт. Зараз ми виходимо з пропозиціями на профільні депутатські комісії з проханням видати фінансування. Для початку, для розробки проекту, прошу вас документацію. Григорій Іванович, берете ноги в руки і східці робите там. Поточним ремонтом 1020-30 це будуть коштувати ці роботи. Якщо ви не можете це зробити, я зараз Веліченко і Лаврику дам команду, вони зроблять. Відремонтувати східці мають вже за 14 днів. Наостанок посадовці заслухали звіт керівника відділу «Проектний офіс». Структурний підрозділ впроваджує в місті ряд ініціатив щодо використання сучасних технологій у сфері медицини, освіти та ЖКГ. Один з найуспішніших проєктів – поліклініка без черг. Завдяки онлайн-ресурсу пацієнти дитячої лікарні Святої Зінаїди записуються на прийом до лікарів. Система може бути рекомендована для впровадження в медичних закладах міста як перший крок до впровадження інформаційних технологій в лікарнях різного профілю.
За результатами аналізу роботи отримана наступна статистична інформація. 73% запису пацієнтів через веб-ресурси, 27% запису через реєстраторів. Показник запису через реєстраторів значно скоротився в порівнянні з 2017 роком. Завдяки реалізації проєкту черги в медичних закладах, де впроваджувався проєкт, значно зменшились. Фахівці відділу працюють над удосконаленням роботи контакт-центру 1580 та розширенням проєкту онлайн-школа, що вже діє у 5-й та 7-й сумських школах. Розпочата роботу над запуском проєкту у всіх комунальних загальноосвітніх школах міста Суми. На даний час відділом проєктний офіс підготовлено розпорядження міського голови про запуск проєкту онлайн-школи, управління школою, розроблено заявку на розробку проєкту та проєктну пропозицію. Проєкт є на 100% інвестиційним, на його впровадження не буде витрачено жодної гривні з міського бюджету. Термін впровадження проєкту по всіх комунальних навчальних закладах – липень-грудень 2018 року. Тетяна Мостіпанова, Валерій Коваленко, АТВ. Три місяці до початку нового опалювального сезону. А фактично до 1 вересня область має відзвітувати про готовність до зими. Проблемні питання та головні завдання для забезпечення роботи галузей освіти, соціальної сфери, охорони здоров'я обговорили на засіданні оперативного штабу. Завершили опалювальний сезон, готуємось до наступного. Готовність житлового фонду Сумщини до опалювального сезону 2018-2019 років станом на середину липня – одне з ключових питань на засіданні штабу. Готовність галузі економіки становить 49%. При планових, які були доведені нам міністерством, це складає 50%. Тобто ми немножко, скажімо так, зволікаємо роботу, але на належному рівні. Тобто поки що у нас таких суттєвих нарікань не виникає. Ми вбачаємо, що якщо бюджетна сфера більш-менш готується стабільно к цьому процесу, житлове господарство і теплове господарство потребує ретельної уваги і більш такому увазі з боку і місцевих органів влади, і державних органів влади. Обласні посадовці занепокоєні. Нині одна з головних проблем – недостатні запаси резервів палива. Заготівля по резервному паливу у нас відстає від плану. Причому є випадки, коли по місту Суми розходиться відповідна звітність щодо підготовки. Це стосується нашого основного підприємства СТКЄ. Тому в цьому питанні ми ще будемо розбиратися. Але загальні цифри по запасам складають біля 40%, по медицині це 26%, якщо брати в розрізі галузей, освіти 40%, соцзахисту 24%. Тобто освіта більш-менш підготовлена к цьому процесу і по місту Суми, і по іншим містам, а галузі медицини та соцзахисту потребує негайного втручання з боку керівництва і забезпечення. Детальних звітів вимагають від комунальників міста Суми. Директор департаменту інфраструктури говорить, нині працює комісія з перевірки готовності об'єктів ЖКГ. Та запевняє, всі роботи виконуються за графіком. Станом на 23.07 було виконані вже такі наступні роботи. Був проведений ремонт теплових пунктів кількості 337 штук, ремонт і прочистка бойлерів кількості 13, частковий ремонт покрівель на 175 будинках площею 19 229 м². Заміна внутрішньобудинкових інженерних мереж, трубопроводів. Освітяни заклопотані роботою з утеплення дитячих садків та шкіл та забезпечення їх твердим паливом. Критичних ситуацій поки що не виникало і сподіваємося, що їх не буде. Заготовка палива проходить відповідно до графіку. Лічильники питної води, гарячої води, теплової енергії встановлені всі. А на газ у нас 70 ще треба поставити, всього 155, поставлено 80, 77 ми поставимо до 1.10, це буде 100%. Я думаю, що освіта в цьому році до опалювального сезону підготується серйозно. Всього на підготовку до опалювального періоду і до нового навчального року, не буду так уже відділяти ці дві дати, то у нас майже 30 мільйонів передбачено. На сьогодні ми займаємось і придбанням, і підготовкою до нового опалювального періоду. Ми виконали дуже багато вже. На сьогодні
4 заклади повністю завершені, як за державні кошти, у нас є субвенція, так і за кошти міського бюджету. У 26 закладах на сьогодні відбуваються ремонтні роботи. Плануємо, що ми завершимо все в час. У медичних закладах Сумщини готують акти готовності до опалювального періоду. Спеціалісти зазначають, твердим паливом забезпечені не всі установи. Заклади, що фінансуються з обласного бюджету, вугіллям забезпечені майже на 40%. Але, на жаль, заклади, які фінансуються з районів та міст області, дещо, так скажемо, відстають. Особливо це стосується Білопільського району – 0% дров заготовлено, Конотопського – 0%. Лебединського 10%, 17 Тростянецький, Шосткінський 6%. Тому прохання районів підтягнути це питання, не зволікати, а так як в наказі і в наших заходах зазначено, що до 1 вересня заготівля повинна бути завершена. Керівник апарату Дмитро Живицький дає відповідні розпорядження представникам органів місцевої влади, органам місцевого самоврядування оптимізувати роботу з підготовки бюджетних установ та докласти максимум зусиль, щоб опалювальний сезон в регіоні розпочався належним чином. Наголошує на персональній відповідальності. Задача все ж таки і в першу чергу органів місцевого самоврядування – це забезпечити нормальне проходження опалювального періоду, зменшити втрат, бо з бігбордів перед виборами пишуть кожні вибори, що зменшимо тарифи. А яким чином зменшувати тарифи, якщо ми космос опалюємо? Марина Карпенко, Валерій Коваленко, АТВ. Втеча на швидкості, переслідування і кайданки на руки. Екіпаж патрульної поліції затримав чоловіка, що за кермом свого авто порушив правила дорожнього руху. А помітивши погоню, навпаки, сильніше натиснув на газ. Та втікаючи, намагався позбутися предмета, схожого на пістолет. Поліцейські також встановили, що громадянин обґрунтовано підозрюється у пошкодженні скла в пункті обміну валют на вулиці Харківській 11 липня цього року. Водій автомобіля «Фіат Добло» не зреагував на вимогу патрульних зупинитись, натомість додав швидкості. Переслідування продовжилось від вулиці Харківської по Юлінській та Роменській, де правопорушник створював аварійні ситуації іншим учасникам дорожнього руху та ігнорував заборонений сигнал світлофора. Інспектори відділу безпеки дорожнього руху наздогнали авто в селі Шапошникове. Там чоловік намагався втекти городами приватних будинків. Під час втечі викинув на землю предмет, схожий на пістолет. Причину втечі пояснити не зміг та у присутності двох свідків відмовився від медичного огляду. Тестування на стан наркотичного сп'яніння будете проходити в основному законному порядку, а саме приїхати в медичний заклад. Зараз не буде, роботи. Відмовляєтесь, так? Патрульні склали на нього адміністративні матеріали за відмову від проходження освідування на стан сп'яніння водієм, який керує транспортним засобом з ознаками сп'яніння, та за невиконання водієм законних вимог про зупинку Кодексу України про адміністративні правопорушення. А також викликали на місце зупинки слідчо-оперативну групу Сумського районного відділу поліції. За матеріалами Нацполіції АТВ. Знайшли вічний спокій на Кролевецькій землі. У районному центрі відбулася церемонія перепоховання 12 воїнів, які у 1941 році віддали своє життя, стримуючи наступ нацистських загарбників. Віддати шану пам'яті полеглим бійцям Другої світової війни зібралося більше тисячі мешканців міста і району. Урочиста церемонія перепоховання починається у сквері Слави. Біля вічного вогню 12 рун із останками воїнів. Їх після копіткої дослідницької та пошукової роботи знайшли біля села Мутин Кролевецького району. На сьогодні ми знаємо підрозділ. Це 1036-й стрілецький полк, 293-й стрілецької дивізії 40-ї армії Південно-Західного фронту. Загинули вони 5 вересня 1941 року, якраз відходячи від Кролевця в напрямку Мутин-Канатоп. І стримуючи тим самим наступаючі танки Гудеряна, танки 2-ї танкової дивізії. У нас у всіх воїнів були медальйони, але, на жаль, вкладиші медальйонів не збереглись. Ім'я одного воїна все ж вдалося встановити за допомогою накладної на отримання амуніції. Це політрук Микола Любимов, 1907 року народження, уродженець Горківської області, Першотравневого району, село Окуляри. Всього, переконані пошуковці, у тих боях на Кролевеччині загинуло не менше сотні бійців, обіцяють їх знайти.
Те, що на Сумщині є ентузіасти, які присвячують себе цій великій і гуманній справі, свідчить про те, що українці пам'ятають історію і шанують своїх героїв. Сьогодні багато говорять і пишуть про те, що теперішнє покоління не зовсім адекватно, або взагалі з невагою відноситься до тих, хто в роки Другої світової війни захищав нас, захищав цю землю, дав нам можливість жити, народжувати, виховувати, працювати і навчатися. Це неправда. Я хочу подякувати тим небайдужим громадянам, які повідомили про цю знахідку, пошуковцям, які за власний рахунок, власний час, з біллю в серці і душі проводили пошукові роботи на нашій кролевецькій землі. Вдячні пошуковцям за їх працю і мешканці Кролевеччини. Ну, як ви вважаєте, це добре, що у полі зараз лежать останки людей, які не уківічені, не упокоєні, тракторами, плугами їх розтягують. Ну, я вважаю, що це дуже важливо, ми маємо залишатися людьми. Я знаю, що це дуже робота дуже кропітка і дуже важка, тому хочеться їм подякувати здоров'я, натхнення і удачі, і всього-всього найкращого у їхній такій нелегкій. Потрібні роботи. Траурна процесія, в якій понад 1000 людей, починає свій рух до центрального кладовища Кролевця. Після заупокійного молебня 12 воїнів знаходять вічний спокій у кролевецькій землі, за яку віддали своє життя 77 років тому. Обов'язково душа людська повинна знайти спокій свій, вічний, бо для того ми живемо, і ми повинні вшановувати пам'ять тих, хто захищав нас, хто поліг за наш мир, за наше світле сонце, за наше щастя. Хай їхня душа упокоїться. Дмитро Сімененко, Сергій Метенко, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.